Вітаю, час новин. Файного ранку. Сьогодні патрульна поліція відпрацьовуватиме операцію «Пішохід» на вулиці Лесі Українки, 15 квітня, із Луки, повідомила речник патрульної поліції області Катерина Басалига. Вчора патрульні штрафували пішоходів по вулиці Живова. Наша знімальна група бачила це. Навпроти автовокзалу патрульні поліції лейтенант Сергій Петришин і капрал Наталя Савлук з 11-ї години штрафують людей, які переходять дорогу поза пішохідним переходом. Валерій Хміль – перший, кого спіймали на порушенні правил дорожнього руху. Я порушувати не буду, але просто людям незручно. Іти, Бог знає, з автовокзалу, іти, Бог знає, куди, щоб перейти дорогу. І так само там на тому пішохідному переході, так само перехрестя, як і тут. Це попередження, але ви як його маєте на увазі? Хорошо, я буду мати на увазі. І надіємося, що ви тут зробите пішохідний перехід. Ми даного громадянина, Хміль Валерія Петровича, попередили, що і ознайомили з постановою, що 30.05.2019 о 11 годині 10 хвилин в місті Тернопіль, вулиця Живова, 7, пішохід Хміль Валерій Петрович прийшов проїжджу частину дороги поза межами пішохідного переходу. Тобто він зобов'язався більше такого робити не буде, буде уважний і буде переходити тільки по пішохідних переходах. Тобто людина усвідомила і зрозуміла свою помилку. Чому саме попередження, а не штраф? Тому що, дивіться, якщо людина усвідомлює, що він порушив і проявляє бажання, що він більше цього робити не буде, ми обходимося тільки попередження. Петро Комар переходить дорогу поза пішохідним переходом. Його патрульні штрафують. Петро Вячеславович, дивіться, по даному факту на вас буде винесено постанова. Згідно частини першої статті 127-ї, буде накладено штраф в розмірі 51 гривні. За годину відпрацювання операції «Пішохід» по вулиці Живова патрульні винесли 7 постанов про порушення правил дорожнього руху. З них 4 про штраф та 3 попередження, повідомив інспектор патрульної поліції Сергій Петришин. Він роз'яснює, чому обрали саме вулицю Живова. Ринок, завжди є скупчення людей, транспортних засобів. Тому є багато порушень правил дорожнього руху як з боку пішоходів, так і з боку водіїв. Найбільш концентрація дорожньо-транспортних пригод з пішоходами, де трапляються дані дорожньо-транспортні пригоди також з їхньої вини, це Лесі Українки, проспект Злуки, вулиця 15 квітня, вулиця Живова, саме тут, де ми зараз перебуваємо. Світлана Лазорик, Василь Панчук, новини. Операція «Пішохід» на Тернопільщині стартувала 1 квітня і триватиме до 4 червня. В області з початку року сталося 58 дорожньо-транспортних пригод за участі пішоходів. 55 осіб травмувалися, 6 загинуло. 12 аварій сталося через те, що люди переходили дорогу поза пішохідним переходом, повідомила речник патрульної поліції області Катерина Басалига. За її словами, з початку року вже оштрафували 112 пішоходів. Майже 2000 осіб візьмуть участь у студентській милі. Забіг розпочнеться о 15-й годині з театрального майдану Тернополя. Як повідомив співорганізатор заходу Роман Гах, студентська миля закриє 9-ту літню всеукраїнську універсіаду. Цього року дана подія є загальноукраїнською. Вона проводиться спільно Міністерством освіти і науки України, Комітетом з фізичного виховання та спорту МОН України та Студентською спортивною спілкою України. Маршрут буде проходити з театрального майдану, вулиця Руська, вулиця Листопадова, Юліуша Словацького і фініш на театральному майдані. Ці вулиці Тернополя під час забігу будуть перекритими. За словами Романа Гаха, захід має оздоровчу мету, тому переможців не визначатимуть. Зазначу, перший такий студентський всеукраїнський забіг на дистанції «Одна миля» – це 1609 метрів – відбувся 1 червня 2018 року, до якого долучилося 15 тисяч студентів зі 100 навчальних закладів. У Тернополі студентська миля вперше відбулася у 2013 році. Тому році.
Понад 50 поліетиленових пакетів та екотурбинки обміняли представники платформи «Життя в стилі еко». Акція тривала протягом години поблизу зупинки «Кооперативний коледж», що по вулиці Руська. Ми навчаємо наших споживачів, наших представників, як правильно зберігати природу, як користуватися екологічно чистою продукцією. Долучилися до такої необхідної, актуальної справи, як екологічного марафону. Дуже приємно, що цей флешмоб підтримує вся Україна, і він у нас в Тернополі все стартує цілий тиждень. Чините вашу сумку на екологічно чисто. Тобто ми перекладаємо всі ваші речі. Я вже поміняв звичайні поліетиленові пакети на еко-сумки приблизно в 5 людей. Але в нас велика команда і так загальне число я вам не можу сказати. А як люди загалом реагують? Деякі люди бояться камер, а ті, які не бояться камер, позитивно і з радістю обмінюють поліетиленові пакети на еко-сумки. У мене все. Наступний випуск новин дивіться о 8-й годині.